приємно бачити так багато світлих облич в цей сонячний день. Бачите, Господь нас благословляє на цьому святому місці. Я щомісяця проводжу більше часу в машині, їжджу по Україні, спілкуюсь з нашими добровольцями. І знаєте, останній час скрізь зустрічаєш плакати «Думай». Ми дійсно вміємо думати. Український народ вміє дружити з головою і робити правильний вибір. Але не тільки думати і пам'ятати. Ми з вами тут на святому місці. Праворуч одна з головних українських православних святинь. Золотоверхий Михайлівський собор. Поруч пам'ятник Голодомору. На його стіні портрети тисяч синів і дочок України, які віддали життя за те, щоб ми могли збиратися з вами в мирному Києві, а не в окупованому Донецьку. Прямо за мною, прямо за сценою, величезний мурал Сергія Негаяна, українського патріота, вірменського походження, після смерті якого, здавалось, ми перешагнули певний крок, що так, як було, далі ніколи не буде, що в нашій крові це зло втопилося, що більше ніколи влада не буде торгувати власним народом, що більше ніколи влада не буде забирати останню копійку у тих пенсіонерів, дітей, інвалідів, що більше ніколи не буде торгівлі на крові, торгівлі з тим, кого сьогодні по телевізору називають агресором, і з яким товарообіг, тобто торгівля на крові збільшується, як на дріжджах. Ви знаєте, люди, коли якісь підірвали цей собор, зробили Голодомор, повбивали кращих синів дочок України на Майдані, вони теж говорили хороші слова, правильні слова. Вони говорили, я пам'ятаю, Янукович приє, Сената, комуністи говорили про світле майбутнє, але вбивали, вбивали і вбивали. На жаль, оця блюзнірська сутність влади залишилась. Це не вкладається в голові. Як моя мама, пенсіонерка, в'язала шкарпетки, хвора, після Богдана, які ламались часто, не доїхавши до передової. Знаєте, виявляється, ці люди просто геніальні. Вони відрадили того мерця, який мав загинути в 13-14 році. Мав загинути оця нелюдська влада, яка просто виживає, бо висмоктує з нас останню кров. Мої побратими зараз на фронті від станиці Луганської до Новотроїцької. Щомісяця я з ними щодня спілкуюсь і бачу, як, на жаль, за цими гаслами мови, віри, армії, що відбувається? Повертається Радянський Союз, де герой не той, хто пішов на передову, знищив бойові техніку противника, а той, хто вислужився, у кого язик довший, перепрошує, може лисати дупу генералу. Ми точно не за те йшли на фронт, вмирали на Майдані, жертвували останнім, щоб жити в такій державі. Так, я думаю. Я думаю, як і мільйони моїх співвітчизників, побратимів і посестер. І ми думаємо не з заплющеними очима. Ми бачимо ту величезну прірву, яка між словами і справами. Звичайно, ця влада може так дістати, щоб, власне кажучи, плюнути на все, випустити кермо і думати, що машина сама приїде туди, куди потрібно, світло майбутнє. Але повірте, як людина, яка часто перебуває за кермом швидкої допомоги, я знаю, що випустити кермо – це тільки привести до нових жертв. З країною не можна голосувати по приколу. Не можна видягнути, купити кота в мішку і посадити на банкову президента. Нагадаю вам, що тільки районів Києві в Україні майже 500. А це кожному президент має значити. Голову адміністрації, до першого заступника. Це чоловік, якого сьогодні підтримує молодь дуже популярна. Приїзді навіть немає стільки знайомих. Тому, коли я думаю, ми вибір однозначно. Коли я думаю, я однозначно голосую за зміни. Коли я думаю, переді мною постає оце гасло. Марна справа. Вже на передовій віддоєднався до славного добровольчого батальйону «Карпатська Січ», у якому він служив у 2014-15 роках. У 2017 році Микола знову повернувся до лав захисників України вже у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади, щоб ще 2 роки відслужити у вирі активних бойових дій.
приємністю і захопленням запрошую мужнього і водночас дуже доброго героя кіборга Миколу Тихонова, який є довіреною особою Юлії Тимошенко. Запрошуємо до слова! Вітаю, Україно! Я був на війні, і, напевно, саме важка війна – це та війна, яка точиться на власній території, на своїй території. Я бачив будинки і міста, які я ще відвідував, коли вони були суцільно мирними територіями. Там жили чудові люди. Але Росія вдерлася на наші території і зруйнувала їх. І після того, як я був на тій війні, я хочу миру. Але я хочу миру після відновлення територіальної цілісності нашої держави, після повернення окупованих територій Донецької, Луганської області, після повернення нашого Криму. Більше того, головнокомандуючим для кожного свого солдата, вибагливим головнокомандуючим для генералів і невблаганним до своїх ворогів. На жаль, останнім часом у нас склалась парадоксальна ситуація, коли у всіх бідах, що відбувається на війні, винні тільки солдати чи молодші офіцери. Генерали виявляються у нас самі кращі. Напевно, так не буває. І я впевнений, оскільки тільки заможні і вільні люди можуть боронити свою територію так, як ніхто. Оскільки проти нас стоїть велика сила, сила Мордору. Вона не вільна, але вона велика. І щоб її перемогти, запорукою нашої свободи і нашого заможного життя буде сильна і сучасна армія, яку Юлія Володимирівна здатна побудувати. Я вірю в це. Я визначився на цих виборах підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко і закликаю це зробити вас. Разом ми переможемо. Слава Україні! Українським воїнам тричі! Слава! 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 Дякуємо! Друзі, крім підтримки мільйонів українців, ми маємо підтримку наших соратників, які так само, як і ми, з вами прагнуть змін. І ми віримо, що пліч-опліч у щоденній праці ми зможемо спільно реалізувати наші плани та побудуємо успішну, процвітаючу Україну. Я хочу запросити на цю сцену Андрія Ніколаєнка, державного менеджера нової формації, професійного дипломата та справжнього патріота. У найважчий для України 2014 рік Андрій обіймав посаду першого заступника голови Донецької обласної державної адміністрації та організовував оборону Маріуполя. І зараз Маріуполь – це Україна, Маріуполь – наш. Вітайте, голова партії «Основа» Андрій Ніколаєнко! Зараз коїться в нашій країні. Я розумію, як важливо нести меседж, світлий меседж, особливо дітям. Тому що діти – це наше майбутнє покоління, це наше майбутнє з вами. Тому заради них треба так важко працювати. Зараз з вами я б хотіла заспівати пісню, яка пробуджує всередині тепло і любов. Дітям присвячується, всім добрим серцям, обласки дітям. Доброму, доброму, доброму серцю, доброму, доброму щастя, здається, це просто слово, кожному знайоме, це нове світ, нове життя. Щастя, що зовсім крихітного зросту, обійми, коли не просто, на вушку маму з тобою я. З тобою я всім, а то добре серце, як сонце воно сіє очі твої, доброму, доброму серцю, доброму, доброму, а добре серце, воно тремтить пташкою, б'ється в мені, хай свідчу
ніхто і ніколи більше не платив заробітну плату в конвертах. Ми поміняємо єдиний соціальний внесок на персоніфіковану пенсійну систему, де не по залишковому принципу нашим пенсіонерам будуть платити заробітну плату, а так, як в нормальних європейських країнах. Кожен пенсіонер буде мати свій приватний пенсійний рахунок в банку, на який все життя буде перераховуватися внески, і ні у кого при виході на пенсію нічого не треба буде просити, тому що у кожного будуть свої пенсійні гроші. І це звільнить наших підприємців ще від одного податку. Я знаю, що коли ми поміняємо всю фінансово-кредитну політику нашої держави, ми зможемо підняти нашу економіку за лічені роки. Я хочу передати вам частинку цієї надії, тому що коли ми говоримо, що кожен рік мільйон людей їде з нашої держави шукати собі місце життя в іншій країні, я говорю, що ми не змогли на своїй землі для наших дітей, для нашої мови створити ті умови, які вони можуть і хочуть. Ми просто з вами забули, що в країні і взагалі в світі вже майже ми йдемо в кордоні. Кордон між країнами Союзу, між кордоном і Україною. Давайте хочемо отак, от тільки вільно рухаючи люди. І якщо кому цього не хочеться дити, тих вичайдових людина з Києва за годину тижня може перелетіти в Польщу і там рівень життя 3,5 рази вище. І не треба чекати десятками років. А якщо є час і бажання, то можна з Києва за 3 години перелетіти до Німеччини, а там 16 разів вище доходи, ніж Україна. І тому ми з вами, українці, або піднімемо рівень свого життя, зробимо Україну рівною серед рівних в світі, або ми не будемо конкурентами в світі навіть за свої громадяни. Або за наступні 5 років ми піднімаємось хоча б до рівня Польщі і по рівню доходів, і по рівню життя, і по рівню економіки. Або якщо ми цього не робимо, то через 5 років ми можемо мати все. Нашу землю, незалежність, суверенітет, дорогі нашому серцю, прапор, герб, гімн, але ми можемо тримати народу. Тому що якщо кожен рік буде вражати мільйон, то скільки нам залишиться через 5 років такої політики, як сьогодні. І тому недостатньо лише підняти заробітну плату. Нам треба підняти Україну в усіх сферах нашого життя. Нам треба ввести нарешті страхову нормальну медицину. Замість тієї реформи охорони здоров'я, яка сьогодні довела нас до того, що у нас смерть перевищує народження майже в 2 рази. І кожен рік ми втрачаємо з чисельності нашої нації 250 тисяч людей. А це 5 середніх міст в Україні. Нам потрібно нарешті зробити так, щоб кожен українець мав надійну медичну страховку в руках. І щоб вхід до кожного закладу охорони здоров'я був вільний для українців і безоплатний. І щоб оплачували ці послуги страхових фондів. І так буде, тому що закон готовий до прийняття. І цей закон – частина нового курсу України. Я можу сказати вам, що також в медичну страховку буде входити вартість тих медикаментів, які приписав лікар, так, як в інших країнах. І це означає, що люди зможуть лікуватися. Лікарі, дорогі мої, ви хочете жити і працювати в рідній країні? Ви хочете бути щасливими на своїй землі? Ви можете трошечки почекати і нікуди не їхати. А ну-ка, трошечки дружніше, ви можете почекати трохи і нікуди не їхати? І це означає, що все
у нас з вами в наших руках. Тому що для сьогодні такий самий момент. І як тоді ми з вами